Всім привіт, це Ора, і сьогодні в нас тема, яку ви хотіли, а тобто ми поговоримо про художниць-імпресіоністок. Тому сьогодні я вам хотіла сказати про чотирьох жінок-художниць-імпресіоністок, котрі дуже сильно вплинули на розвиток імпресіонізму і мистецтва, і їхні імена стоять на рівні з такими іменами, як Мане, Моне, Ренуар і так далі, і так далі. Тому ми починаємо. Перша художниця, про яку я хотіла з вами поговорити, називається Марі Бракмон. Це французька художниця-імпресіоністка. І я вам ось тут знизу напишу її ім'я, як воно пишеться французькою, тому що я знайшла два варіанти прочитання її прізвища. Перше – це Бракмон, а друге – це Бракемон. І якщо хтось з вас знає французьку, то, будь ласка, напишіть мені, як правильно читати її прізвище, тому що я буду сьогодні казати Бракмон. І тому перепрошую, якщо це неправильно. Марі Бракмон походить з родини моряка. Але її тато загинув ще, як Марі була зовсім буквально новонародженою дитиною, і зовсім скоро її мама вийшла заміж вдруге. В її мами з новим чоловіком народилася ще одна донька – Луїза. Марі досить швидко зрозуміла, що вона хоче пов'язати своє життя з мистецтвом, вона цікавилась ним, вона хотіла в тому розвиватися. Спочатку вона вчилася малювати і реставрувати в одного французького художника-реставратора. Зовсім скоро, ну не зовсім скоро, але в неї в найближчому часі вона сама почала цим займатися, реставрацією і малюванням. Тоді вона в 1857 році дуже сильно ризикнула і показала свою роботу під назвою «Мати з Луїзою із вчителем журі Паризького салону». І журі, здивувавшись такому таланту, можна сказати, такому рівню цієї художниці, яка, по суті, не мала стільки можливостей навчатися, вони взяли її роботу на виставку. І це був такий перший прорив Марі в художньому колі. І на цій виставці, в якій вперше робота Марі Куворон приймала участь, Куворон – це її дівоче прізвище, звернув увагу такий художник, який називався Альфред Стевенс. І він на той час вчився вже з видатним і старшим, досвідченим і вже відомим на той час Жаном Енгером. І, звичайно, що він познайомив Марі з Жаном Енгером, і вона почала в нього вчитися. Я думаю, що важливо зазначити, що Жан Енгер, він був представником французького класицизму, тобто він мав трохи інші погляди на мистецтво, і він не дуже той приймав імпресіонізм. І, до речі, якщо ви не бачили мого відео про імпресіонізм, то я рекомендую вам його подивитись, тому що, мені здається, я там все гарно пояснила, що таке імпресіонізм і якісь речі пов'язані з ним. Так що обов'язково після цього відео подивіться там. Після того, як Марі почала брати уроки в студії Енгера, вона почала відразу діставати свої перші замовлення. Це були як і приватні замовлення, так і державні. І одного разу в неї, власне, попросили зробити копію картини в Луврі. І коли вона там сиділа, малювала, вона познайомилась з таким собі Феліксом Бракманом. Фелікс Бракман на той момент займався і живописом, і графікою. Фелікс взагалі був таким досить консервативним, як і в своїй манері і в житті, так і в художніх поглядах. Попри те, що він не дуже сприймав імпресіоністів і їхню діяльність, він з ними підтримував зв'язок, він з ними спілкувався, хоч і не розділяв їхніх поглядів. 5 вересня 1869 року Марі Куворон вийшла заміж за Фелікса Бракмана. Так вона стала Марі Бракман. Через рік Марія народила сина, а ще через рік вони переїхали в Север, тому що там, власне, Фелікс дістав посаду, дістав роботу. Марі переїхала з ним і, по суті, малювала, в більшості випадках допомагала працювати чоловікові, робила з ним ескізи, він її вчив техніці офорту, і, до речі, вона за своє життя також зробить багато графічних робіт, які ще і за її життя будуть брати участь у різних виставках. В 1874-75 роках вона брала участь у виставках Паризького салону. Тепер вона вже стала офіційно визнаною художницею. І там вона познайомилась, точніше як, до неї напросився в знайомі Едгар Дега, який дуже наполегливо хотів з нею познайомитись, тому що йому сподобались її роботи. І вони почали спілкуватися. І після цього він познайомив її з іншими представниками імпресіонізму, такими як Моне чи Ренуар. І тоді, треба також зауважити, що тоді вона ще малювала в стилі пізнього класицизму, якого, власне, навчилася в студії Енгера. І після того, як вона познайомилася з імпресіоністами, вона почала при них набиратися різних стилів, різного бачення і почала експериментувати в своїх роботах. І, звичайно, що її чоловікові це не дуже подобалось, хоча на той момент
він цього ще не показував. Проблеми почалися тоді, коли в її роботах вже почали появлятися дуже сильні прояви імпресіонізму, тобто яскравіші фарби, взагалі яскравіша палітра, де вона почала малювати більш такому ескізному варіанті і взагалі почала показувати такі більш буденні речі в своїх роботах, в своїх картинах. Але попри те, що її чоловіку і Феліксу це не подобалось, він вважав, що як і самі імпресіоністи, так і стиль імпресіонізму впливають губно на його дружину, він все одно приютив Поля Гогена, коли Поль Гоген покинув свою дружину і він хотів почати життя такого вільного художника і він хотів поїхати просто кудись, він поїхав до Марії і до Фелікса і в них жив. Звичайно, що тоді Гоген дуже сильно впливав на Марії, він її вчив, він її направляв, він показував їй якісь свої техніки, і вона почала все більше і більше такі імпресіоністичні техніки впасовувати в своє мистецтво. Звичайно, що Фелікс був абсолютно задоволений з того, що пустив Поля Гогена в свою домівку, і про те, як він вплинув жахливо на Марії і на її мистецтво. Фелікс вважав, що стиль Марії зіпсувався, Марії все рівно виставлялася на виставках імпресіоністів, і було це аж 3 рази. Вперше це було 1879 року, вдруге це 1880-го, втретє це 1886-го, після того вона також виставила власні картини на виставці декоративного мистецтва, і також в 1879-му вона виставлялася в салоні, і в 1881-му вона виставлялася в Лондоні. Тобто, попри те, що її чоловік не був задоволений з її роботи, вона все рівно встигла виставити свої роботи і показати їх світові. Ну, і тривало це недовго, точніше, терпіння Фелікса до такого стилю мистецтва Марії і до її популярності, яка росла просто з кожним роком, вона стала більш визнаною, вона ставала більш популярною. І, звичайно, що Фелікса це напрягало, тому що він таким не ставав. І він почав забороняти їй малювати, забороняти їй виставлятися. І про це, до речі, свідчать друзі Марії, про це свідчить навіть їхній син, який казав про те, що батько забороняв мамі виставлятися, попри те, що син підтримував її завжди, коли вона малювала. І в результаті з 1890 року Марії ніде не виставлялася. Вона малювала лише на замовлення в якісь приватні колекції, які ніде ніколи не виставлялися. І після цього, звичайно, що в неї дуже зіпсувався настрій, вона була дуже зламана, тому що вона, в принципі, покинула живопис під тиском чоловіка. І померла вона в 1917 році. Наступна художниця-імпресіоністка Єва Гонзалес народилася в 1883 році в принципі, творчій сім'ї, тому що її тато був письменником. Він не був занадто популярним письменником, але він також добре забезпечував свою сім'ю. А мама була викладачкою музики і навчала дітей музики. Відповідно, Єва росла в доволі творчій атмосфері. У віці 16 років Єва почала займатися в студії Шарля Шаплена, і вона вивчала там графічний дизайн. Вже через 4 роки вона відкрила свою ательє-майстерню. І, до речі, до її долі також доторкнувся Альфред Стевенс, який познайомив її з Едуардом Мане в 1869 році. Після того, як Єва познайомилась з Мане, вона почала навчатися в його студії. І, відповідно, в її роботах того періоду дуже видно оцей такий стиль Мане. Вже в 1870 році Єва виставляється вперше, її картина виставляється в Паризькому салоні. І ця картина називається «Сурмач». І взагалі-то вважається, що ця картина є відповіддю Єви на картину Мане, яка називається «Курець». Можна сказати, Мане і Єва Гонзалес між собою так спілкувалися, що він малював якусь картину, а вона йому на цю картину відповідала своєю картиною. Ну і, відповідно, дуже було видно вплив Мане, як я вже казала, в її роботах, тобто такі темні кольори, брак контрастності і так далі. Після цього, пізніше, цей стиль її трошки змінився, вона вже почала знаходити свій стиль, і це все трошки помінялося, але ось ці такі роботи її цього часу були дуже подібні на роботи Мане. В 1871 році, під час Франко-Прусської війни, Єва переїжджає в місто Дієп.
І там було доволі нудно, тому що там не було так багато людей, не було кола художників, і вона почала малювати пейзажі, тому що це було єдине, що вона могла собі дозволити там малювати. І вже в 1872 році вже в її картинах добре видно, власне, її стиль. Стиль Єви Гонзалес, який дуже сильно пробивався через оці всі і кольори, і стилістику, і так далі. Взагалі, по її стилю картинах її відносять до художників імпресіоністів, до художниць-імпресіоністок. Але вона сама себе до них не відносила, принаймні немає цьому якихось доказів, оскільки вона ніколи не виставлялася на виставках імпресіоністів, або вона ніколи не казала про себе, що вона імпресіоністка і так далі, і так далі. Попри те, що вона спілкувалася з імпресіоністами, попри те, що вона виставлялася в Паризькому салоні на рівні з імпресіоністами, попри те, що її стиль нагадує стиль імпресіоністів, вона сама себе до цього не відносила. Вже в 1879 році Єва Гонзалес виходить заміж за Андрі Жерара. Трохи згодом вона народить сина, але під час пологів появились ускладнення, вона дуже сильно захворіла і зовсім скоро вона померла. І дуже шкода, що вона насправді так мало прожила, вона померла дуже молодою і відповідно вона не встигла створити стільки картин, стільки видатних робіт, як інші художники і художниці, але все рівно вона створила такі культові роботи, які зараз є відомими і які на той час вже також були відомими. Наступна художниця-імпресіоністка – це Мері Касат. І це американська художниця-імпресіоністка. Подібно як в Єви Гонзалес, Мері Касат, вона також любила малювати жінок, любила малювати різні соціальні статуси. Попри те, що Єва, наприклад, Гонзалес, вона скоріше малювала багатих жінок, молодих, і відображала їхнє таке елітне, скажімо так, життя, то Мері Касат, вона малювала будь-яких жінок і в різному статусі, в різних подіях і в різних моментах. І вона народилася в досить заможній сім'ї, тому що її батько був дуже успішним біржовим брокером. І, відповідно, вони ніколи нічому собі не відмовляли. Вони подорожували дуже часто. Відповідно, Мері в свої 10 років вже побувала в найвідоміших містах, найвідоміших столицях Європи. Взагалі, Мері досить рано зрозуміла, що вона хоче пов'язати своє життя з мистецтвом, і її сім'я цього не підтримувала. Тоді Мері поступила в Пенсильванську академію витончених мистецтв у Філадельфії і почала навчатися там, попри небажання батьків підтримувати її такий порив, її бажання в цьому напрямку. Вона все рівно туди поступила. І проблеми почались тоді, коли Мері зрозуміла, що їй не подобається те, як ставляться до неї там і студенти, чоловіки, і викладачі, чоловіки. Взагалі, отаке приниження ставлення було до жінок, і плюс їй дуже не подобалось те, що темпи навчання були дуже повільними, що вони дуже повільно розвивалися. Тож Мері покинула навчання і вирішила навчатися самостійно, тому в 1866 році вона переїхала в Париж. Вже в 1870 році Мері мусила повернутися в Штати, тому що почалась франко-пруська війна. І це пішло абсолютно не на користь її розвитку, її мистецтву, тому що на той час її сім'я жила в дуже маленькому містечку, де не було ні меценатів, ні моделей, відповідно, вона не могла малювати. А її батько, який абсолютно не підтримував те, що вона малює, і те, що вона хоче розвиватися в цьому напрямку, він давав їй гроші лише на якісь необхідні для життя потреби, на їжу, на одяг. В 1871 році архієпископ Піцбурзький доручив Мері зробити копії картин в Італії. Тож вона знову повертається до Європи, починає робити ці копії картин і стає вже більш незалежною, тому що їй за це платять, вона починає заробляти, вона починає крутитися в цих середовищах художників і відпочинає робити собі ім'я і якось там влаштовувати своє життя. Крім того, вона також подорожує Європою і знайомиться з іншими видами мистецтва, з іншими художниками і розвивається у всіх напрямках. Вона починає вчитися і удосконалювати свою техніку в Парижі. І вже в 1872 році жюри Паризького салону допустили її роботу до виставки. Попри те, що критики вважали її, ну, не такою ж і гарною цю техніку її, взагалі її роботи, тому що вважали їх занадто точними, занадто яскравими, одним словом, придиралися як могли. Вона була дуже активною членкинею імпресіоністичного руху аж до 1886 року. В той момент, взагалі, за ці всі роки вона дуже близько спілкувалася із Едгаром Дега, із Бертою Морізо. Вона дуже багато творила і в техніці пастель,
пастельні, і в результаті вона вивела її просто до ідеалу, і в результаті робила тільки такі картини, і вони їй вдавалися найкраще. Але були також моменти, коли вона мусила відкладати пензлі. І це перший раз це сталося з середини 70-х до середини, точніше, з кінця 70-х до середини 80-х років, коли до Парижу переїжджає її мама з її сестрою. І тоді, якраз під час переїзду, її мама і її сестра захворіли дуже сильно, і Мері мусила з ними доглядати. На жаль, її сестра померла від цієї хвороби, але її мама вижила. Тоді, знову ж таки, Мері взяла в руки пензель і почала малювати. Взагалі, в той час, можливо, так на неї вплинули оці роки без малювання або травма, її стиль помінявся. Точніше, навіть не так її стиль помінявся, як її бачення світу, тому що вона перестала себе відносити до саме імпресіоністичного руху. Вона почала бути такою більш загальною художницею, вона почала міняти, мішати стилі, вона почала перебирати від інших культур. Наприклад, вона часто надихалася роботами японських митців, які працювали в техніці літографії. Вона дуже багато перебирала від інших людей. Взагалі, найвідоміші її роботи – це були роботи, де показані, власне, стосунки матерів зі своїми дітьми, і з маленькими, і зі старшими. Це була основна тема її робіт, і, мабуть, це її дуже або боліло, або вона якось хотіла цим щось показати, тому що, справді, в неї дуже багато таких робіт було. Найбільш таким живавим і творчим періодом в житті Мері – це були 90-ті роки. Вона дуже багато творила, вона стала дуже відомою, її почали наслідувати. Просто в неї з'явились справді шанувальники, які практично що копіювали її роботи. Вона почала працювати консультантом всяких різних колекціонерів. І вона навіть, що важливо, після стількох років, не живучи в Штатах, вона переконувала їх віддавати свої картини в своїх колекціях в музеї в Америці. Що було дуже важливим кроком, тому що це було показувало те, що вона все-таки прив'язана до Америки, попри те, що вона дуже багато років там не жила і навіть дуже рідко туди їздила. Причому самі роботи Мері в Штатах не вважалися популярними. Вона не вважалася в Штатах популярною. І також в 1904 році вона отримала ордер Почесного легіону за внесок у розвиток мистецтва. Пізніше в неї знову почалася шестирічна перерва, це було з 1906 року по 1912. Якраз коли в 1906 році загинув її брат. І вона зробила собі таку перерву, вона відклала малювання, тому що, напевно, це була для неї травма, яку їй потрібно було пережити. В 1910 році вона поїхала у подорож в Єгипет і, надихнувшись цією країною, красою цієї країни, вона повернулась і знову почала малювати. Але тривало це недовго, тому що в 1911 році їй поставили діагнози, багато діагнозів. Це був і діабет, і ревматизм, і невралгія, і катаракта. Відповідно, діагнози, які дуже сильно впливало на те, чи зможе вона малювати чи ні. І оскільки в 1912 році вона знову почала малювати, то вже в 1914 році вона перестала малювати, тому що вона практично повністю осліпла. Але попри це все, вона все рівно була активною учасницею руху за право на голос для жінок. І в 1915 році вона віддала 18 своїх картин на виставку в підтримку цього руху, цих виборчих прав для жінок. 14 травня 1926 року недалеко від Парижу Мері Касат померла. І наостанок ми поговоримо про Бретту Морізо, і це взагалі одна з найвідоміших жінок в мистецтві. І сьогодні я вам хочу якраз про неї сказати, тому що вона входила до кола імпресіоністів. Бретта народилась в 1841 році в дуже заможній французькій родині. Вона була не лише заможна ця родина, але й культурно багата. До цієї родини також входив Жан-Оре Фрагонар, який вважався одним з таких культурних представників рококо у Франції. Відповідно, її батьки підтримували те, що пізніше в Бретті появилось бажання малювати. Відповідно, це все також зіграло велику роль в її подальшому розвитку.
розвитку. У віці 20 років Бретта познайомилась з видатним художником ландшафтного дизайну, який називався Каміль Коро, і вона разом з своєю сестрою Едмою почала брати в нього уроки по малюванню. І пізніше вони також обоє стали художницями, і Бретта, і Една, але Едма в свій час, після того, як вийшла заміж, покинула мистецтво, покинула живопис, тому що вийшла заміж. Я не бачу в цьому зв'язку, але... Вже в 1864 році картина Бретти Морізо вперше взяла участь в виставці Паризького салону. Після того вона ще 6 разів виставлялася в Паризькому салоні. Але після того, як Бретта відмовилась приєднатися до групи знедолених представників імпресіонізму, так називалась група знедолених, яку створили Сезан, Ренуар, Дега, Монер, Пісаро і Сіслей, її роботи перестали виставлятися в Паризькому салоні. Зато її роботи брали участь в інших виставках, які користувалися не меншою популярністю в глядачів і в мистецьких колах. В цьому ж 1864 році Бретта виходить заміж за Женома Мане. І це, до речі, рідний брат Едуарда Мане. Відповідно, Мері була дуже близька з Едуардом, тому що, власне, через Едуарда Мане вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Бретта і Едуард Мане були дуже близькими, і всі історики стверджують, що вони були лише платонічно близькими, і що між ними ніколи не було ніяких романтичних стосунків. Також вона часто виступала в ролі його моделі, і попри те, що взагалі ходить слава, що художники беруть собі в ролі моделі лише своїх коханих, або якихось просто людей, з якими вони потім мають якісь стосунки близькі, то Бретта завжди позивала для Мане Едуарда лише в посутності своєї мами, і мені здається, що це також багато про що свідчить. В 1892 році Бретта Морізо мала свою першу персональну виставку, яка відбувалася в Бусо Евалодон, і вона, якраз ця галерея, відкрилася кілька місяців після смерті її чоловіка. Через 3 роки, в 1895 році, Бретта захворіла на пневмонію, і, на жаль, вона з неї не викарабкалась, вона померла, але це був далеко не кінець того, що вона принесла в цей світ. Тому що більшість своїх робіт вона заповіла своїм друзям-художникам, таким як Ренуар, як Моне, як Дега. Вона, в принципі, своє життя досягла дуже багато, тому що вона познайомилась з дуже багатьма людьми, вона влаштувала собі ім'я, і вона була популярною художницею. Відповідно, рік після її смерті, на річницю її смерті, вирішили зробити такий подарунок для неї і зробили таку посмертну виставку з її картин. В принципі, я не знайшла інформації, скільки вона намалювала за своє життя картин, але на цій виставці взяли участь 394 її полотен. Це були як і акварельні, як і олійні полотна, так і просто малюнки. Відповідно, не можна сказати, що це все, кожне з цих були полотнами, але це були картини її закінчені. Це все на сьогодні. Насправді відео вийшло дуже довге, тому я надію, що я зможу його якось вмістити в ці рамки 20 хвилин, щоб його подивилося якомога більше людей. Я дуже надіюся, що вам воно сподобалося. Я дуже довго над ним працювала, тому воно вийшло так пізно, але я дуже надіюся, що вам воно сподобалось і що ви поставили лайк ще на початку цього відео, як і потрібно робити кожного разу, як ви дивитесь моє відео. І, звичайно, ще підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. Коментуйте, пишіть, які роботи вам найбільше подобались, чи ви взагалі любите імпресіонізм. І, коротше, пишіть все, що думаєте в коментарях, а я буду вам відписувати і будемо там з вами спілкуватися. Дякую, що ви були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.